Депутати Білгород-Дністровської міської ради після затвердження порядку денного сесії перейшли до розгляду. Почали з одного з найголовніших – з питань охорони здоров'я. На пленарному засіданні була присутня заступник директора департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА, яка донесла до присутніх інформацію щодо реформи. Медична реформа стартувала і вона вже проводить. Стосується медична реформа кожного з вас, за мною ідеєю є те, що серед медичної реформи знаходиться пацієнт. Він повинен отримати якісну медичну, своєчасну медичну допомогу. Держава закінчує фінансувати лікувальний заклад в цілому і розпочинає фінансувати окрему послугу медичну. Перелік медичних послуг також затверджений. Лікарі повинні заключити декларацію з кожним пацієнтом. І держава через Національну службу здоров'я зможе профінансувати кожну декларацію до кінця цього року. Аби лікувальний заклад міг надавати допомогу та отримувати гроші за послуги, необхідно перейти з комунальної установи до комунального некомерційного підприємства та отримати ліцензію. А тому Оксана Сорочан звернулася до народних обранців. Закликаю вас всіх проголосувати за перше і друге питання для того, щоб ваш лікувальний заклад не тільки який став комунальним некомерційним підприємством, для того, щоб він швидко отримав ліцензію, для того, щоб він відповідав матеріально-технічній базі, тобто він повинен мати комп'ютери, на ньому повинна бути встановлена інформаційна система, медична інформаційна система специфічна, і після цього він зможе потрапити в третій групі і заключити договір з Національною службою здоров'я. У ході свого виступу заступник директора департаменту охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації наголосила, якщо не встигнуть заключити договір з Національною службою здоров'я, то фінансувати центр доведеться з місцевого бюджету. До Оксани Сорочан були й питання стосовно вторинної медицини. Вона надала пояснення. Далі слово попросила головний лікар установи. Сьогоднішнє моє обращення депутатам, звісно ж, допомогти підтримати нас. Тому що старт роботи центру первичної санітарної допомоги, він достатньо складний в зв'язку з тим, що потрібно все це зробити в дуже сокращені сроки. Як вже говорив представник департаменту, у нас дуже мало часу, тому що з 1 января 2019 року повністю змінюються умови фінансування всіх ключових учреждень первичного звена. Тому я вас дуже прошу підтримати нас в цьому питанні. І проголосувати два проекти рішення, які внесені сьогодні в порядок денний. До головного лікаря теж була низка питань. Але ж в результаті депутати підтримали проект рішення про передачу приміщень в управління центру та затвердили його структуру. А також надали протокольне доручення фінансовому управлінню відшукати кошти на оснащення установи. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.